Взяти участь у танцювальній акції на честь відкриття Олімпійських ігор 2020 у Токіо вирішили запоріжанки Вікторія Королех та Дарина Суха. Ми будемо не просто так танцювати, так якби побавити когось, а щоб підтримати наших спортсменів на Олімпійських іграх в Токіо. Також мені подобається взагалі сам спорт, і тому і танці, і щось таке рухливе, те, що заводить, і також ця атмосфера, коли багато людей, і всі вони також прагнуть чогось, у них мотивація своя. Мені про це тренування розповів мій педагог по вокалу. Тому мене це зацікавило, бо це весело і це дуже цікава взагалі така ідея. Усе зрозуміло з першого разу, дуже просто, дуже цікаво. До танцювальної акції планують залучити 40 осіб. На перше тренування прийшли 14, каже головна спеціалістка управління молоді, фізичної культури і спорту Запорізької обласної державної адміністрації Євгенія Катрич. До флешмоба ми залучили і спортсменів, і молодь. Будуть допомагати нам в цьому провідні спортсмени, заслужений тренер України Борис Кокарєв буде робити постановку нам. Це буде з прапорами Олімпійського комітету національного та прапорами України. Захід буде проходити за ініціативи Запорізької обласної державної адміністрації, управління молоді, фізичної культури і спорту та Запорізького обласного відділення Національного олімпійського комітету Запорізької області. Тренування відбулося. Воно відбулося за класичною схемою стройових прийомів. Це розділ з підручнику гімнастика. Нічого складного і я так вважаю, що всі добре виконали всі пересування, всі стройові прийоми. Сподіваюсь, що все вийде добре. Наступна репетиція танцювальної акції в обласному центрі молоді відбудеться 22 липня. Ольга Іванова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.